Персони відомих художників завжди були оточені найрізноманітнішими чутками. Наприклад, подейкували, що Карл Брюллов був нещасливим в особистому житті. А про те, що великий Пікассо крав сюжети для своїх полотен у своїх колег, говорять і досі. Щоб отримати шалену популярність, деякі митці навмисно оточують себе неправдоподібними чутками. І що цікаво, наш вітчизняний арт-ринок також має своїх героїв. Українська составляюча, як би, і в київській, в частності, чрезвичайно міфологізована. Наприклад, подейкують, що столичний мистецтвознавець Едуард Димшиць на 5-му поверсі звичайної київської квартири побудував собі басейн. Дізнаємося, чи це правда. Ні, у мене нема басейну. Ні, насправді я просто люблю плавати, і іноді, коли мене розшукують хлопці, я знаходжусь внизу зони досяжності, я саме в басейні, але не в своєму. Едуард Димшиць відхрещується від чуток. Звернімося до художника Тіберія Сільваші. Каже, що він на початку своєї творчості займався плагіатом і по сантиметрах перемальовував абстрактні картини угорських майстрів. Дуже цікаво. Тим більше, що у Венгрії доволі слабо розвита абстрактна річ. Там хороший конструктивізм і неплохі сюрреалісти, а от з абстракцією у них дуже складно. Отже, знов неправдоподібні чутки. Звідки ж вони беруться? Люди фантазірують просто. Я думаю, це від бідності. А от про самого Віктора теж пліткарять. Каже, що фотограф має мільйонний рахунок у швейцарському банку. Що в швейцарському банку є, але не мільйони. Там, може бути, зараз порядка 2000 франків лежить. Швейцарський, це десь 1500 доларів. Віктор спростовує будь-які наклепи до нього. Спитаємось у фахівця, як ставиться до подібних нападів нашим художникам. Слух красивий, якщо в ньому є якась гра, мислі, без нього, во-первых, не обійтись, якщо він возник, а то вже як нечто, ну, извиняюсь за выражение, це як мочі спускання, вот, приперло чоловіку, все вже, вот, нікуди не діться. Як би мистецька тусовка не ставилася б до чуток, але багато хто стверджує, що часом вони таки можуть грати на руку. Я думаю, що є хто методично цим займається, спеціально для того, щоб привлекати себе увагу і повищати ціни. Отже, як не крути, але антипіар сьогодні – важлива складова розкрутки публічних персон. І дістається на горіхи не лише художникам, а й галеристам. Про Тетяну Савченко подейкує, що вона за фахом – цирюльник. Я теж точно так же, як всі остальные люди, опровергаю это, потому что я по своему образованию, у меня диплом Харьковского университета, а я французский филолог. Шокуюче! Невже усі чутки голослівні? А як же з висловом «диму без вогню не буває»? Так, да, диму без вогню не буває, но действительно в 90-е годы, ну это уже как бы интимные подробности, я была замужем за западным немцем, и мой брак не удался. Я жила в городе Брюсселе, в Бельгии. И когда я вернулась в конце 80-х годов, еще до этой перестройки, то Комитет госбезопасности меня объявил великой Матахари и заблокировал мне абсолютно все возможности работать по специальности. Да, я какое-то время работала парикмахером для того, чтобы зарабатывать на жизнь себе и своему сыну. Увага, нам нарешті пощастило. Знайти людину, чутки про яку – гола правда. Каже, що колекціонер Костянтин Клімашенко, який останнім часом скуповує роботу художників, насправді не має місця, куди їх вішати. Це не слухи, це правда. Вішати, ну, як би, дійсно нікуди, тому що, ну, от мені рекомендують построїти дом для картин. Відверта відповідь, але цікаво, що колекціонер робить з картинами, якими навіть насолодитися не може. Коли жарю утром яєчницю, не вистачає масла, я знімаю масло з картини, додаю яєчницю. Дуже практично. Жарти жартами, але б ми хотіли збагнути такий феномен.